Без сумніву, Тернопіль – це є унікальна студентська столиця. Поряд із мальовничими пейзажами, з величезними вежами замків, Тернопіль представляє сьогодні і еліту, освітянську еліту саме нашого краю. Тернопільський національний економічний університет – це один із лідерів, флагманів освітянського простору України. У нас навчається більше 15 тисяч студентів, працює біля 2 тисяч працівників. У нашому Тернопільському університеті навчаються студенти з 22 областей держави нашої і з 27 країн світу. Тобто ми говоримо, що університет гідний того, що має свого студента. За останні півтора року ми збільшили чисельність наших студентів на 1500. Тобто ми не боїмося конкуренції. Сьогодні вуз дає ті знання, які необхідні студенту для того, щоб себе адаптувати до реального життя. Нові підходи в освіті – це є інноваційність, це саме якість знань. Адже сьогодні з низькою якістю, з енциклопедичними знаннями ти, студент, далеко не підеш. І саме в нашому Тернопільському національному економічному університеті студент має можливість поєднати практичні засади навчання з теоретичною підготовкою і бути готовим до реального середовища.